Розпочався пляжний сезон і люди потягнулися до водойм. У Бурштині популярним місцем відпочинку є водосховище. Воно створене у 60-х роках минулого століття у руслі річки Гнила Липа і є технічною водоймою. Це місце офіційно не визнано міським пляжем, однак завжди тут повно відпочивальників. А от чи не бояться люди за своє здоров'я, дізнавалися наші журналісти. Найкращим місцем для відпочинку влітку, звичайно, є перебування біля води. Бурштинське озеро є найбільшою водоймою у Галицькому районі. Тут відпочивають не лише свої, а й приїжджі. Але чи можна купатися у воді зараз, якщо вона була визнана технічною? Ми попросили відповісти на це запитання начальника Рогатинського міжрайонного управління Держсанепідемслужби Богдана Денегу. Будь ласка, от скажіть, чи можна купатися у нашому озері? Жодних дозволів на купання в цьому озері наша служба не давала. Так само не було звернень чи органів зважування на те, що дати дозвіл. Так що там купатись заборонено. Якщо там купаються люди, немає ніяких застережних знаків, міська рада не поставила, як тоді? Та, я не знаю, там є органи правоохоронні, міліція, вони повинні стежити за цим і не пускати людей. Отже, купатися в озері заборонено, але таблички з попереджувальним написом відсутні, та й територію навколо водойми пляжем важко назвати, бо ні піску, ні рятувальників немає. Проте люди обирають собі цю місцевість для відпочинку. Чи не бояться вони за своє здоров'я? От ви знаєте, в технічній водоймі купатися не можна, а ви кажете, що вона лікувальна. Як ні, мені дуже добре. У мене хворі ноги, і як я в літо трохи тут посигаряю, і в воді мені набагато легше. Не от знаю. Ви прийшли з дитиною. Скажіть, будь ласка, ви не боїтеся, що от вона може заразитися якоюсь інфекцією? Ні. Ми від маленького. Ми відколи я тут живу в Бурштині, ми купаємось. Я не боюсь. А ви знаєте, що це технічна водойма і в ній купатися не можна? Знаю. А ми після цього йдемо відразу в душ. А ви не боїтеся, що от вашої внучки може бути якась інфекція або ще щось? Боюсь, але щось треба робити. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, міська влада повинна щось робити для того, щоб покращити стан цього? Не то, що повинна, вона зобов'язана хоча б піску насипати тут, щоб було де хоч от не обов'язково покупатися, а хоча б позагорати. А ви знаєте, тут немає рятувальника. Ви не боїтеся, що якщо щось трапиться, вас не буде кому врятувати? А ми далеко не йдемо в воду. Більшість відпочиваючих на камеру говорити не хочуть, та все ж визнають, що головна проблема полягає у тому, що поблизу немає водойм, котрі б відповідали санітарним нормам, і тому вони просто змушені відпочивати в таких умовах. Коментарі сумні й короткі. Ти знаєш, що ця водойма є забрудненою і в ній купатися не можна? Так. А чому тоді ти купаєшся тут? А де? Міська влада для покращення відпочинку своїх громадян нічого не робить. Немає навіть смітників, бідкаються пляжники. Як ви вважаєте, міська влада щось робить? Чи повинна вона робити щось для того? Так, щоб... я вважаю, що повинна робити. Обов'язково, щоб була тут вода і щоб було прибиральниці, щоб був якийсь, от дивіться, ніде немає мусорного ящика. Нескошена трава, відсутність піску, літніх душів, ящиків для сміття, рятувальників та навіть забруднена водойма не лякають відпочиваючих. Літо саме у розпалі, а бажаючих відпочити дедалі більше. Проте затяті відпочивальники дуже ризикують заразитись якоюсь інфекцією та й взагалі просто поранитись у воді, адже пусті бутилки купаються разом з ними. Ситуація біля міського озера вкрай незадовільна.